богиня Софія грає козу Дерезу. Бере участь у подібних обрядах вже другий рік поспіль. Розповіла, прийшла на залізничний вокзал, аби привітати мандрівників та подарувати святковий настрій з яскравими емоціями. Мені дуже подобалось, тому що це так приємно, коли люди на тебе дивляться. Тобто вони виділили на тебе своє час. Та ось цей вовк зовсім не злий. Данилу знадобився майже місяць, щоб підготувати танок із партнеркою. Каже, в майбутньому планує бути артистом естради. Я виступав, щоб подарити людям радість і щоб люди знали, як раніше колядували. Павло випадково потрапив на святковий вертеп. Каже, збирався до Львова, а тут таке свято. Не зміг пройти повз. Дітки добре виступають, красиві. І праздник колядування – це сімейний праздник. Він дуже зближає, з'єднує серця. Близько 200 дітей з різних закладів освіти різного віку зібралися на залізничному вокзалі, аби привітати мандрівників зі святами. Співали усі – і діти, і дорослі. Цей період він взагалі дуже магічний. І хочеться створити атмосферу настрою українського, традиційного, магічного, на весь рік. А вокзал – це саме таке місце, де можна це запланувати, тому що тут або щось завершується, або щось розпочинається. Водити козу на вокзалі увійшло у традицію. Наступного року святкову програму планують вдосконалити та розширити. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».